50 працівників ДСНС України загинули, 150 поранені і 8 знаходяться у полоні окупантів. Таку сумну статистику сьогодні під час відзначення Дня рятувальника озвучив керівник закарпатських надзвичайників Роман Гудак. Сьогодні, за його словами, в обласному управлінні ДСНС службу несуть 1470 працівників. 20 із них днями відправляться на Харківщину для проведення піротехнічних робіт. Сьогодні ми не святкуємо, але зробимо це обов'язково після перемоги, коли український прапор майорітиме і в Севастополі, і в Луганську, Херсоні та інших окупованих українських містах. Дякую вам за службу, за те, що тримаєте свій рятувальний фронт і підтримуєте українську державу. Звернувся до рятувальників голова Закарпатської облради. Також за вагомий внесок у справі реалізації державної політики у сфері цивільного захисту населення, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм та з нагоди свята Володимир Чубірко відзначив ряд працівників обласного управління ДСНС.